Історії про те, як це стати жертвою булінгу і як протидіяти кривдникам. Зазвичай це було так. Ти прищава, йди лікуйся. Або сама ж причина, на це неможливо дивитись. Ти жирна, ти уродлива. Історія про те, як прийняти та полюбити себе. Сьогодні я щаслива студентка і можу розповісти вам без сорому, що користуюсь слуховими апаратами. А ще про те, як живуть діти під час війни і як швидко їм доводиться дорослішати. В'ячеслав на початку Великої війни втратив усе – рідну оселю та рідну маму. Хлопцю щойно виповнилося 18, у нього залишилося четверо братів та сестер. В'ячеслав прийняв зовсім не дитяче рішення – стати опікуном для малечі. І я вирішив, що для мене дуже важливо наша родина. І я вирішив, що я зможу і спробую взяти опіку над своїми братами та сестрами. Ось кілька місяців судових справ, і я вже офіційно опікун. В'ячеслав робить усе, щоб його молодші брати та сестри не відчували себе сиротами, поєднує навчання у виші з роботою та звертається за порадами до дорослих. В мене є просто найкраща родина, яка нам допомагає, з якою я раджусь. Вони мені підказують, вони можуть мені відкрити очі на те, що я можу одразу не помітити. І я роблю все, щоб діти були, на першу чергу, людьми. А ще В'ячеслав сміливо будує плани на майбутнє, хоче відкрити власний бізнес. Щоб у дітей завжди була опора. Завжди. Це найголовніше поки. І поки я хочу дати дітям навчання і собі. Мільйони українських дітей через війну змушені були рано подорослішати, наголошують у міжнародній організації ЮНІСЕФ. Росія просто вкрала у них дитинство. Україна не заслуговує на війну, і діти стали першими, хто від цієї війни постраждав. Ви голоси українських дітей, яких зараз 7,5 мільйонів. ЮНІСЕФ підтримує вас, а ви надихаєте нас. Презентація під назвою «Дитинство 365. Право бути собою» покликана донести світу історії незламності українських дітей і підлітків, дати їм можливість самим розповісти про себе, поділитися своїми відчуттями. Ви вражаєте. Дуже хочу побачити вас іще. І дуже хочу, щоб вас бачили ще і інші люди, які вважають себе дорослими. Помилково. Тому що насправді дорослість – це те, що ви нам сьогодні, кожен по-своєму, демонструєте. Я вдячна вам за вашу щирість і неймовірну сміливість. Просто серце розривається, коли ми чуємо історії цих дітей. І таких історій дуже багато. Діти не обирали війну, і ми маємо створити для них безпечне середовище, дати їм можливість отримувати освіту, медичну допомогу, соціальну підтримку. Під час заходу посадовці презентували концепцію ООН з прав дітей жестовою мовою, аби якомога більше неповнолітніх знали про свої права і свободи. Єлизавета Яковлева, Володимир Самченко, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».